Уважаемая громада, довожу до вашего сведения, что попытка собрать первое пленарное заседание сессии 7-го скликания Таирской Солнечной Объединенной Громады на 23 декабря 2018 года опять не увенчалась успехом. Из 14 необходимых присутствующих депутатов на данный момент в зале присутствует 6, один пробки стоит, но его, и даже если мы его дождемся, его присутствия все равно не хватает до необходимого количества, и один болен. Поэтому следующую сессию по постановам нашей комиссии мы попытаемся собрать 10 января 18.00. А что январь уже? А что зараз робити до Нового года? Не проблем, ничего не придумали. Комиссия эти вопросы не решает. Комиссия только может решать. Ну так вопросы, а что они собираются-то? Если они не приходят, не скидки. Ну так мы надеемся. А вдруг совесть пробьет? А вдруг придет? Ну так что ты, сделаешь? Ну что ты сделаешь? Мы приходим в надежде на то, что наши приходят, и они приходят. Мы только приходим, тогда мы вообще не будем приходить. А ты можешь не приходить, а остальные будут приходить. Мы будем приходить. Что это за разговоры? Ну что, Петя, за разговоры? Все, Петя. Что можно делать? Мы уже все, что можно делать. Я понимаю. Со стороны... У вас конкретное есть предложение? Конкретное? Да, есть предложение. Не приходят, их мы никогда не нужны. Есть депутаты, которые приходят постоянно на комиссию, вони нас не поважають. Ну і що далі? Ми не можемо, понимаєш, перейти проти закону. Який закон вже? То, що вони ще не депутати. Вони тільки кандидати зареєстровані, на них не розпрощається закон о том, що їх можна отозвати і все остальное. Ти понимаєш? А зачем вони забати? А як ти хочеш, большинство 14 чоловік? Зачем ви забати? Я прекрасно понимаю ваш крик. Ты возмущаешься, все возмущаются. Все на грани этого. Я в том числе. Присутствующие все здесь в том числе. Но у нас есть законы. К сожалению, большущему сожалению, мы не можем переступить. Та сторона переступает. В ресторанах собирается. А мы не можем. Три года воду мутили под закон. Понимаете, получается как? Они еще их поддержат власть. Человек, который им оплачивает, это человек от власти. На их на стороне СБУ, который я ответ ни о чем получила, это о чем говорит. Сейчас еще мы везде понаписали по этому. По инстанциям. Вот в чем дело. Понимаешь или нет этого? Тут не есть. Петя, выше головы не прыгнешь. Они прыгнули, скакнули на иглу денежную, а мы. Мы что, они такие, как они? Нет, конечно. Мы не такие, мы другие. Поэтому это по-другому надо решать. Это же надоедает людям. Ну, надоедает, конечно, это всем надоедает. Но терпение надо иметь. А ну, тихо, тихо. Ну, не имей, сиди дома. Доброго дня. Слава Украине. Героям слава. Ситуация такая. Мы видим, что действительно происходит системный саботаж. От я вже третій раз приїжджаю, спостерігаю, всі три рази я бачу, що немає кворуму. Однозначно можна говорити все, що завгодно, але це проти людей. Те, що відбувається, це проти людей. Це проти громади. Це проти нашого народу. Ми гірше, ніж кріпаки. Я думаю, що до кріпаків ще було більше уваги, ніж до нас сьогодні. У нас взагалі ніякої уваги. Нема кріпаків, хоч годували, хоч виділялося, щоб вони хоч знали, що вони, у них панщина. Вони працювали і щось там, ще щось мали. Сьогодні взагалі навіть не дають можливості працювати. Це гірше, ніж кріпацтво. Ми скотилися вже взагалі в антицивілізацію таку, як в Росії. Значить, з цим моє бачення. Я хочу запропонувати пропозицію. Хотів би, щоб послухали. І, можливо, ми, як громадськість, по-своєму бачимо, якось можна підкоригувати і щось прийти до якогось якісного рішення. Я думаю, що потрібно дійсно розробляти ось цей напрямок, стратегію проведення народного віче. Збиратися. Потрібно, я думаю, що потрібно, щоб місцева влада проінформувала. Проінформувала кожного громадянина, кожного мешканця територіальної громади про організацію та проведення, призначити день, дату, щоб всіх зібрати в якомусь залі людей і там поспілкуватися. Тому що це кричуще порушення прав.
це взагалі не те, що порушення прав, це безчинство, безкарність, і тут потрібно виявляти тих винних і притягнути до відповідальності. Це одна сторона. І друга сторона, потрібно розробити механізм, щоб все-таки функціонувало об'єднана громада, щоб орган функціонував, щоб люди були впевнені в завтрашньому дні. Розробити все-таки цю систему оповіщення всіх громадян, це телебачення, це радіо в машинах, чіткості оголошення, інтернет, це газети, це листівки по всім адресам. Я думаю, що треба визначатися сьогодні з результату, проводити, всім збиратися. І на це повірте, 5 стаття Конституції, вона дає вам, нам всім таке право напряму народу визначати взагалі його якісне життя. Напряму треба визначати, тому що сьогодні з вашим життям ніхто не рахується. Так не можна. Тут розробити, створити якусь комісію, створити цю антикризову комісію, скликайте її, тому що це криза. Це соціально-політична криза в регіоні. Її треба вирішувати. Ну, хорошо. Давайте тогда, как общественник, я общественная организация, народная справедливость, буду обращаться к громаде официально и созывать будем вечер. У нас помещения громадного такого нет, конечно, чтобы собрать человек 300, но у нас есть стадион. Я думаю, люди придут туда, вот, и соберем со всех, говорится, районов. Может, в институте? Ну, мы такое делаем, тоже такое сделаем. В школе поэтому вынесем все свои вопросы. Ну, раз уже не хотят так депутаты приходить к нам уже, тогда уже как народ берет свои руки, и без этих депутатов. И что-то мы будем делать. И пусть они с громадой судятся. Так. Вот в чем дело. Але всіх треба повістити, щоб всі було оповіщення, щоб все було загальним доступом. Это такое дело, що ми рознесем цю інформацію. Хорошо, какие мы можем у вас юридические возможности? Ну, мы знаем, какие у нас есть юридические возможности на этом вече. Что мы можем сделать однозначно? Но у нас еще есть другое опасение. Понимаете, эти люди идут, если депутаты уже эти продались. Вот. Они же, как говорится, уже на перекрестке дорог. У них одна дорога уже в ад идти. Я думала, у них еще дорога есть одна к громаде идти. Ну, вряд ли они не пришли к громаде. И они вряд ли придут уже, это понятно. Потому что депутатами они не стали настоящими. Они просто стали как бы источниками самообогащения, нашли себе хозяина другого, вот уже, именно которая их... Зрадники, марионетки. Да, которая их снабжает. Но они думают, что их дети счастливы, наверное, семья счастлива, то, что не сколько этих денег взяли, и думали, что что-то этими деньгами поможет им семья. Да, Господи, это слезы, не деньги. Это слезы всей громады. Это самое страшное, когда громада ненавидит этого депутата или человека. Это же настолько энергетически передается все это. Неужели они об этом не думают? Я думаю, что не думают. Я скажу так, что підтримую. Хлопці, патріоти, підтримують повністю вас. Будь ласка, єдине прохання, щоб дійсно робили все максимально відкрито, все дійсно для людей. І повірте, ми за вас головою станемо. Ми хочемо, щоб українець був захищений. Ми у нього були приходили. Так. Ми не боїмося. Я теж, да. Українці скот, мають права. Бути якісно жити, мають мати права. Ми дуже приймаємося, що ви сьогодні без прав. Нас потребує, нас це буде. Тому ми зробимо все для того, щоб ваші права були відновлені. Все. Навіть якщо нам прийдеться порушувати свої права, щоб ваші не стояли. Ми не хочемо цього. Ну і терпіть за мене. У нас другого виходу вже є. Ми повинні з усіх районів зібрати людей, особливо з тих, які депутати не приходять, рознести інформацію туди, просто брошури такі розкидати і пригласити людей. Чому це відбувається, для чого це ми робимо. Я понимаю, что у них совесть и тогда не пробьет. Там уже остался один страх и подлость. Ну, я не хочу до президента. Треба збиратися, виїжджати, автобуси збирати. Ну, так, що ж ми думали, що це буде.
Ми можемо їх зараз на цьому тижні. Перед Новим годом люди зайняті. Але народ зависить від того, що зайняті. Перед Новим годом. Ну, ми праздник зробимо народом. От іменно. І навіщо прийняти рішення? Ми пройдемо з ним. Там так. Це головне, не праздник. Люди вже розуміють. Там прийняти рішення. І всі підпишуть протокол, віче, всі люди підписали, всі проголосували, люди на віче. І на президента. Гарно, я прийшов, все згадаємо. І на цьому тижні вже пройдемо. Я думаю, що дайте, Это можно до Нового года сделать. Ничего страшного, мы не там спрашиваем. Страшно до Нового года. Понимаете? А где на кисвечер? На кисвечер поберите людей. Так мы смотрим. На кисовскую годину. Посмотрим по погоде, все. Давайте на середу. Щоб встигнути мені ролик. На суботу? На середу. Щоб встигнути ролик. Завтра будемо зробити ролик. По телебаченню, по радіо, музичні ці всі канали. Ми ж маємо піти. Ми просто будемо купати. Домовлятися, щоб все вичити. Дати всі. Всіх треба повістити. Саме головне всіх повістити. Ціно повістити. Ні, мало. Молодіж теж знає. Так, це само собою. Це для молодіжі. Так. Вони ж там інформаційно. А там завжди всі мали додому. Всі мають додому отримати. Що три роки не прошло, якщо не навіть.